В Україні вперше збили ракету за допомогою повідомлення в додатку ЄППО. 22 жовтня дані про проліт російського калібру через застосунок українським військовим передали уважні громадяни. Про це йдеться на сторінці Верховної Ради України в Фейсбук. Зазначається, що калібр летів на дуже низькій висоті. Через особливості рельєфу місцевості системи ППО його не зафіксували, але кілька пильних громадян помітили ракету і сповістили військових за допомогою програми ЄППО. Наші зенітники за кілька секунд отримали цілевказання, мали достатньо часу і без зайвих проблем, як на тренажері, збили калібр з ПЗРК «Ігла». Додаток ЄППО, який допомагає обороняти українське небо, запустили 13 жовтня. Наразі є доступною версія для Android-системи, а версію для iOS поки тестують.